Итак, мои дорогие друзья, ось оці, продовжуємо наш перебор нашої посилки. Тут все воно. Так, і до вашої уваги, оце я таку кількість перебрав, підібрав, в принципі, не цікаво. Пік 81-х, теж, в принципі, нам не цікаво, 74-й рік. Ну, в такому стані, сумніваюсь, погано. Стан, ось, так, і давайте, є у нас таких ось 10 копійок 45-го року. І подивимося по каталогу, що ж у нас тут у 45-му році у нас в такому стані у нас коштує монетка по каталогу 25 гривень. Стан, звісно, не дуже, але щось можливо на ній зробити. Так, 15 копійок, 46-й рік, закінчення. Так, 46-й рік, у нас різновиди є два. Тобто, в принципі, практично нічого не коштує. Ціна 10 гривень в такому стані. Стан такий вбитенький. Так що, в принципі, нас не цікавить. 54-й рік також не є рідкісним роком. Ось стан такий після чистки видно. От, в принципі, також. Четвертий рік. Також десь по каталогу в такому стані 10 гривень, ну навряд ли. Люди шукають в кращому стані. Так, 10 копійок 79-й поклав. Так, також 10 копійок 46-го року. Тоже стан такий битенький. Ось, можна сказати, не колекційне, просто, як говориться, зайняти вільне місце в колекції. Багато не коштує. От, також у нас якась монетка, також у нас не є рідкісною. Так, 3 копійки 55-го року також, в принципі, весь 55-й рік не є рідкісним, не є дуже таким цікавим, тому, як говориться, топку. 3 копійки 70-го року відложив, бо роки ранні. Не знаю, я щось розгляну по каталогу, що воно у нас коштує. 3 копійки 70-го року, нічого не коштують. 2 гривні по каталогу, так що комусь запомнити. Так, 73-й рік, 1 копійка 73-го року. Також нічого не коштує. Топку, так, 2 копійки 56-го року. Стан битенький. Також, в принципі, написано 5 гривень, але в такому стані, я думаю, нічого не коштує. Так, 10 копійок 56-го року також. Масові великі тиражі, також нічого у нас не коштує. Так, 50 копійок 83-го року ще нам потрапила така, теж стан убитий. От, такі у нас такі не рідкісні. Ко
того, що в принципі в доброму стані десь і гривень, ну в цьому стані вона, увы, нічого практично не коштує. Та 3 копійки 74-го року теж можна відкласти. Ну і на стані, що нас цікавить, це 1 копійка 66-го року. Ось СССР. Тож такі давні роки. Зараз цікавився, подивлюся, і на цьому ми з водячкою з СССР, в принципі, ну, пише, що 10 гривень вона коштує. Відовжу не знаю, не знаю, їх мені попалося дві таких. Ось. Потім подивлюсь, проходить на аукціоні. Аукціонах, можливо, там монетка, нічого не коштує. Стан такий ходовий, добре читаємо, може в колекцію комусь буде цікаво. Так, і далі ми продовжимо наше відео. Наше відео з цими ювілейними монетками. Оці 15 копійок, це також є ювілейна монетка. Ось, і я зараз подивлюся її ціни. Не перемикаємо. І так, мої дорогі друзі, як і обіцяв, ось така ювілейна 15 копійок. Ось по каталогу в даний момент. У нас не поліпшено, у нас стандартне збереження. От, коштує 5 гривень. Але, в принципі, зараз одна така доволі рідкісна монета. Стала, не часто потрапляється. Років у нас тут 67-х. Саме цікаве, що тут не карбувався рік. Ну, карбувався рік 1967-1917. Ось, ну, ось така ось цікава монетка. От, наступна наша монетка, що у нас тут є, це у нас така масова тиражів монета, це у нас 1 рубль, 20 років перемоги в Великій Вітчизняній війні. Ось така ось монетка, доволі така популярна, часто багатьох вона попадає. От фашистська Германія, 9 мая 1960. П'ятий рік. Ціна, ось як ми бачимо, у нас 10 гривень, 25, і в UNC 100 гривень. Тобто в ідеальному стані. Наша монетка з обіходу, має царапини і пошкодження, так що нічого воно такого цінного, суперцінного немає. Як ви бачите, ціни йдуть вже полірована і інша. Тираж у нас, кстати, 59 мільйонів штук. Так що така ось доволі часта монетка. Наступна у нас така, що була дуже часта монетка. Це тут її видно. Відносилась вона, кстати, до серії цих монеток. Це була 15, 10, 15, 20 і 50 копійок. Отакий 1 рубль. 50 років радянської влади. Доволі такі часто теж монетки, тираж 52 мільйони, ціна у нас в такому стані 10, ну, за 10 її ще треба продати. От надпис у нас тут 1. Слава Великому Октябрю. Ось. Ось така ось монетка, ціну ви бачите, в принципі, поліпшеному якості, і там це все. Тут стандартна монетка, стандартної якості, так що коштує вона десь 10 гривень. Ну, за 10 гривень ще треба мати вдачу її продати. Продаються вони тільки в великій кількості. Так, наступна наша це монетка, це у нас такий ось 1 рубль. 100 років від дня народження В.І. Леніна. Гуртовий візерунок у нас тут зірочка, точка, зірочка, точка. От. Також ціна вказана 10 гривень. Вона 1970 року.
з обіходу, дана монетка з обіходу, видно царапини, так стан доволі таки непоганий, щоб було поліровано, то коштувало б значно дорожче. Ну, така ось ходячка, дуже їх багато, ось 99 мільйонів штук, дуже велика їх кількість була по даній монетці. Так, наступна у нас така популярна монетка, вони так і підряд йдуть, це 30 років перемоги в Великій Вітчизняній війні. Так, 9 мая 1975 год, 1 рубль, 9 мая 1975 год. Ось така ось, доволі теж популярна, коштує 10 гривень. Ось, ну, в інтернеті їх дуже багато, ви самі розумієте. Тираж, кстати, невеликий, 14 мільйонів штук, в принципі. Так що, іноді трапляються. Так, не затримуємося довго і починаємо далі. Наступна наша монетка, це у нас 60 років житневому заколоту. От, мідно-нікелевий сплав. 1 рубль, 1 рубль, гуртова надпис, ось така ось монетка. Вже ціна дорожча, вже 25 гривень даної монетки. От. Є їх, кстати, такі ось ціна, раритетна монетка з ось таким ось зображенням у нас тут. Неправильні орбіти електронів. Тобто вони були правильні, але показували вони, як ви бачите, у нас звезду Давида, єврейську звезду. І тому в неї це забракувало. Це каже історія. Дану монетку я вже бачив. Так що, ну, тираж. Ціна 25 гривень, це, звісно, захмарна ціна, вони продаються дешевше. Так, наступна наша, це вже у нас Олімпіада. Олімпіада у нас також тут так, присутня. Так, ось така ось. Тираж 8 мільйонів штук. Один рубль. Надпись на гурту 1 рубль. 1 рубль. Так. Ціна по каталогу в такому стані 25 гривень. Коштують вони дешевше. От, ну, все стандартно, нічого тут такого немає. Йдемо далі. Далі це у нас теж цієї серії Олімпіада. Це у нас ігри 22-ї Олімпіади Кремль. Така ось теж монетка. Надпис на горту 1 рубль, 1 рубль. СССР. Також у нас тут вказана ціна 25 гривень. Тираж у нас 6 мільйонів 490 штук. Доволі теж така популярна монетка. Багатьох вона є. Вона не рідкісна, в багатьох вона попадається. Все стандартно, все просто. Так, що у нас далі? У нас далі. Далі у нас що є? Це є, теж являється по Олімпіаді. Так, ігри 22-ї Олімпіади, Юрій Довгорукий. Ось така ось монетка ювілейна з СССР. Напис на варту 1 рубль, 1 рубль. Ось така ось цікава. Монетка, теж стандарт, тираж 4 мільйона 490 штук. Ось тут 1500 штук, кстати, я так говорю, так і це. Ось така рядова, в принципі, в багатьох є, і в багатьох вона трапляється. Так, і в нас тут залишилося ще. Угу. А тут знизу, кстати. Давайте подивимося знизу. Ось отакий.
залишилось 1 рубль. Ігри 22 Олімпіади. Факел. Ти граш. Тобто ціна вже 75 гривень. Напис 1 рубль, 1 рубль. Ціна вже величина. Ось. Стандартний, чому так? Тира 4 мільйони 490, що це ціни різні. Чому так? Ну, як нам каталог показує, тому я вам і показую. Ось такий ось 1 рубль. СССР. Так, шукаємо далі. Нам залишили ще 2 монетки. Так, такий в мене каталог. А ось одна. Так, 40 років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ось така ось монетка, надпис на гурту 1 рубль, 1 рубль. 1985 рік. Ось така ось цікава монетка. Присвячена, ви самі зрозуміли, які даті, 40 років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Монетка теж така не сильно вбита, десь лежала в якоїсь колекції. Явних таких побиттів, царапин у нас не видно. Стан доволі такий непоганий. Так, ну і останнє на цей раз перебор. Це у нас 1 рубль. Присвячений фестивалю за... Московський фестиваль 1985 года. Також у нас тираж 5 мільйонів 260 тисяч. От по каталогу ціна 25 гривень в такому стані. Гуртова надпис 1 рубль, 1 рубль. Ну що ж, цю частину відеоогляду ми завершуємо. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, задавайте запитання. Ось. І сподіваюсь на ваші лайки і підписки. Дякую за увагу. До нових зустрічей.